Запорізькі депутати закликають всі політичні сили сісти за стіл переговорів і утриматись від радикальних дій. 2 грудня депутати всіх рівнів приїхали на збори до обласної ради, щоб обговорити ситуацію в країні і визначити свою позицію. Взяли участь у зборах 20 мелітопольських депутатів, виконуючи обов'язки міського голови Андрій Чапа та представники Мелітополя в обласній раді. Позицію найбільшої фракції в регіональному парламенті партії регіонів озвучив її голова Ігор Грозовський. Депутат обласної ради впевнений, що будь-які спроби дестабілізувати ситуацію заради політичних амбіцій окремих осіб можуть надовго звернути нашу країну зі шляху подальшого розвитку та успішного становлення. Згодні з колегою мелітопольські депутати. За словами голови фракції партії регіонів у Мелітопольській раді Олени Дубініної, вступ до Євросоюзу – це безумовно значима подія. Але будь-яке об'єднання не принесе вигоди, якщо партнери не є рівноправними. А для цього треба зміцнювати внутрішній потенціал країни. Місцевих парламентарів не може не хвилювати ситуація, що склалася сьогодні в Україні. І дуже важливо, каже Олена Дубініна, яка висловлює думку всієї фракції, знайти з неї дипломатичні шляхи виходу. Ми єдиногласно підтримали мнення, що тільки стабільність, тільки спокійствие, тільки путь переговорів, тільки путь дипломатии, только умение говорить и слышать другого приведет к вот закономерному, нормальному, цивилизованному выходу из сложившейся ситуации. Свою точку зору перед запорізькими депутатами виголосив і голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко. Керівник регіону не має сумнівів, що в нинішній ситуації завдання політиків – зуміти домовитись, а інститути влади повинні продовжувати стабільно працювати. Я, як і ви, глибоко сожалію о том, що произошло на Майдані в связи з розгоном этого Майдана. Конечно же, это была не ошибка. Я уверен, что это наши политические проститутки, которые бегают из партии в партию, подставили президента, подставили партию, подставили Украину. Куда пойдет Украина? Или вперед на развитие отечественного товаропроизводителя? Или под видом евроинтеграции мы попадем в еврооккупацию. Уверен, что запорожцы этого сценария не допустят. Підсумком зборів стало прийняття резолюції з узгодженою позицією депутатів усіх рівнів від Запорізької області. Дії деяких членів партії регіонів дуже нагадують поведінку відомих савців. Ряди регіоналів сьогодні покинули народні депутати Давид Жванія та Інна Богословська. У Мелітополі жоден з регіоналів залишати ряди фракції, а тим більше партії не збирається, запевнила Олена Дубініна.